Прийшов, показав якісь документи, повідомив про позапланову перевірку. Такий сценарій добре знайомий більшості підприємців. Пані Світлана – власниця невеличкого магазину. Про подібні візити вже забула. Дякувати мораторію на позапланові перевірки малого бізнесу. Однак знає, що розслаблятись не варто. У моєї колеги з Ірпеня прийшли виконавча служба вместе з представителем пенсійного фонду. Вот, і за неуплату за 2010 год пенсійного взносу, а чоловік судиться, документи в суді. Я не могу сказать, что это не был арестован товар, это был просто забран товар, потому что никаких ни переписи, ни актов они не оставили и не писали, не было описи товара. Вот просто взяли, забрали и сказали, пока не уплатишь, значит, мы не возвратим товар. Пані Світлана вивчила на зубок, що зустріч з контролюючими органами повинна починатись з ретельної перевірки документів. Є які не планові перевірки, тільки по жалобі з комітету прав потребителей. От вони приходять і в будь-який момент, якщо є жалоба. Згідно законодавства, всі представники державних органів в разі проведення позапланової перевірки повинні мати направлення. У цьому документі мають бути вказані підстави їхнього візиту. Варто пам'ятати, що причини перевірок для кожного державного органу обмежені відповідними законами. Також варто звернути увагу на те, щоб у документі була вказана назва саме вашого підприємства. Мали конкретний випадок на підприємстві, коли представник санітарної служби, лікар, прийшов на перевірку і був дуже здивований тим, що в нього вимагали направлення. Лікар абсолютно впевнено заявляла, що їй направлення не потрібно. І тільки потім, коли були з'ясування стосунків у головного санітарного лікаря того міста з залученням юристів, вони погодились з тим, що дійсно направлення було потрібне. Направлення всім, крім прокуратури, повинно бути обов'язково. На цьому відео зафіксовано порушення. Перевіряльник один, а їх повинно бути мінімум двоє. Загалом юридично аргументований спротив підприємця може як спантеличити чиновників, так і викликати агресію з їхнього боку. Взагалі найкраще захищатися, коли ти не один. Найкраще, коли до тебе прийшли перевіряючі, викликати, звичайно, юриста або викликати адвоката. Малий бізнес дуже рідко має можливості мати постійного юриста, постійного адвоката, тому що це все гроші. Саме тому малий бізнес об'єднується в об'єднання. Оксана Продан – голова громадського об'єднання «Фортеця». Ця організація допомагає малому та середньому бізнесу відстоювати свої права. Видають нам, як членам, Фортеці громадського об'єднання видають нам всі пособи, такі от брошури по всім перевіркам. Як ми повинні спілкуватися з пожарниками, як ми повинні спілкуватися з налоговиками, коли може прийти міліція, коли може прийти прокуратура. Це все оказує нам фортеця. Практика засвідчує, якщо перевіряльник знає, що він не правий, то залишить підприємця у спокої. Однак словесною дискусією з чиновником обмежуватись не варто. Потрібно скласти акт про відмову проводити перевірку. В цьому акті повинні підписатися його сусіди по торгівлі, да, або в сусідньому магазині, або покупці. Немає значення, хто хтось незалежний, юридично незалежний від цього підприємця. Такий акт краще всього складати в 2-3 екземплярах. Для чого? Для того, щоб один акт залишився у підприємця, оригінал. А з іншим, як мінімум з одним, найкраще звертатися в орган, керівний орган от того перевіряючий, який приходив, з скаргою на його дії. Сьогодні український бізнес почуває себе як на війні. Атаки контролерів усіх мастей, законодавчі бомби, політичні маневри. У цих умовах головна зброя підприємців – це вміння відстоювати свої права. А гуртом боротись набагато легше. І чим більше підприємців це зрозуміють, тим могутнішою силою вони стануть.